До яких хвороб призводить Брекзит? Яку нову професію відкривають для себе жінки в Саудівській Аравії? Чому Пласідо Домінго більше не виступатиме в Сполучених Штатах? Про це та інше далі у нашому огляді. Щонайменше 9 осіб стали жертвами тайфуну Мітаг у Південній Кореї. Ще кілька десятків постраждали. Найсильніша стихія вдарила по південних регіонах країни. Дощі спричинили зсуви ґрунту і повені. У деяких місцях води по пояс, автівки буквально пливуть вулицями. Сильний вітер зруйнував понад 100 будинків і ще 50 тисяч знеструмлені. Мітаг – вже 18-й за рік ураган у Південній Кореї. У Мексиці знову прокинувся вулкан Попокатепетль. Гора, що димить, а саме так у перекладі звучить його назва, почала викидати дим та попіл на висоту майже 2 кілометри. Місцева влада запевняє, загрози для людей немає. Але тим, хто живе неподалік, радять зачиняти вікна, а на дворі надягати маски, щоб захиститися від попелу. Найбільше виверження цього вулкана сталося 19 років тому. Тоді довелося евакуювати 50 тисяч жителів. Брекзит-психоз. Британець потрапив до лікарні, бо надто переймався через вихід країни з ЄС. Після референдуму 2016 року 40-річний чоловік спершу годинами сидів у соцмережах, коментував новини і писав гнівні пости. Потім почав гірше спати. Консультації лікаря, антидепресанти і снодійне не допомагали. У пацієнта з'явилися галюцинації і параноя. Врешті чоловіка ушпиталили. Нині, за словами медиків, його стан в нормі. Хоча почалася хвороба 3 роки тому. Описали незвичний стан науковці лише зараз. Жіночий призов. У Саудівській Аравії представницям прекрасної статі дозволили служити в армії. Відтепер громадянки королівства зможуть стати рядовими солдатами, а також претендувати на офіцерські посади в сухопутних, воєнно-морських і повітряних силах. Права жінок в консервативній країні останнім часом значно розширились. Торік саудійкам дозволили кермувати автомобілем, а нещодавно виїжджати за кордон без згоди чоловіка-опікуна. Пласідо Домінго пішов з посади директора оперного театру Лос-Анджелеса. Співак очолював його останні 16 років. Усе через секс-скандал. Улітку 20 жінок заявили, що музикант домагався їх ще 30 років тому. Після цього кілька концертних майданчиків розірвали з артистом контракти. Усі виступи іспанського тенора в Штатах скасовано. Маестро звинувачення відкидає і обіцяє повернути своє чесне ім'я. Перший трейлер комедії «Історія Девіда Копперфілда» з'явився у мережі. Режисер нового фільму Армандо Іануччі – автор нашумілої стрічки «Смерть Сталіна» – найсмішнішої європейської комедії за версією European Film Awards. На створення нової картини Армандо надихнув роман Діккенса «Девід Копперфілд». На шляху героя, який шукає щастя, постійно трапляються перешкоди, які той долає в кумедний спосіб. Дата виходу стрічки у прокат поки що невідома. Розбійник з великої дороги в індійському штаті Ас-Ам слон зупинив автобус і влаштував у ньому обшук. Нишпорив хоботом по салону, аж поки не знайшов пакунок з продуктами. Очевидці кажуть, тварина, ймовірно, була голодною і на автодорогу вийшла на пошуки їжі. Пасажирам 2 години довелося чекати, поки велетень не рушить назад до лісу.